Зараз ми знаходимося на острові Хортиця. Після того, як берег Дніпра обмілів, його активно почали досліджувати фахівці. Від кількох годин до цілого дня може тривати пошук артефактів, що несуть історичну цінність, каже старша наукова співробітниця відділу науково-фондової роботи Національного заповідника Хортиця Тетяна Шелеметєва. Іноді буває так, що на одному об'єкті ми можемо працювати близько тижня. Зараз ми, в принципі, обстежимо саме узбережжя, тому що таку картину люди у нас не бачили більше 70 років. Тобто для нас це зараз цікаво, це колись бачили наші дідусі, бабусі. Основним видом пошуку є розвідка очима, каже Тетяна Шелеметєва. Спираючись на досвід та знання, фахівці власноруч досліджують узбережжя обмілілого Дніпра, аналізують знахідки. Втім, можуть застосувати і сучасні методи пошуку, наприклад, дрон. Дрон допоможе знайти ті артефакти, що знаходяться вдалині на острівцях, що винирнули на поверхню після обміління Дніпра, каже Тетяна Шелеметєва. Після підриву Каховської ГЕС кількість знахідок на Хортиці зросла, тож роботи відчутно побільшало, розповідає Тетяна. Ми їх зараз не рахували, тому що об'єкти бувають дуже різні. Це можуть бути великі човни, які ми консервуємо. Бувають дуже цікаві такі об'єкти, як, наприклад, на каміннях. Ми знаходимо якісь написи, ми також це фіксуємо. А бувають артефакти, які ми приймаємо вже на облік в музей. Тобто це, в принципі, різнопланові, різночасові експонати. Після того, як артефакти знайшли, його потрібно обробити, каже Тетяна. Процес займає близько 3 днів. Два абсолютно звичайних ядра 18 століття, які відносяться до часу російсько-турецької війни і до існування флотилії, яка була у нас на острові Мала Хортиця. Це ядро вже відреставровано, це ядро ще підлягає обробці, його ще необхідно дослідити. Щоб було легше працювати з артефактами, їх заносять в базу даних. Після реставрації кожну знахідку вимірюють та фотографують, розповідає Тетяна. Кожен предмет має свою нумерацію. Ми намагаємося написати місце локації, де цей предмет був знайдений, написати його розміри і що ми можемо сказати про цей фрагмент кераміки. Тобто, якщо так подивитися, то просто це такий звичайний горщик, можливо, навіть 20-го століття. А насправді, якщо подивитися по складу глини, по його зовнішній поверхні, то ми можемо сказати, що це вже фрагмент денця 18 століття від посудини. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.